Соціальні служби міста Одеси працюють в штатному режимі. Нараховуються всі державні виплати. На сьогодні все, що було заплановано, виплачено в лютому місяці і нараховані виплати на березень місяць. В березні в нас отримують допомогу сім'ї міста, 45 тисяч сімей, це допомоги сім'ям з дітьми, допомоги одиноким матерям, допомоги малозабезпеченим сім'ям, на дітей, які мають інвалідність. Нарахована допомога на суму більше ніж 88 мільйонів і зроблені всі заявки. Продовжуються виплати субсидій та пільг. 52 тисячі одеситів отримують цю допомогу в березні місяці на суму 37 мільйонів. Фінансування заявка зроблена. Ми очікуємо, тільки будуть гроші, будуть виплати проходити так, як проходили раніше. Працюють всі банки, працюють пошти. Доставка буде проводитися згідно сформованих відомостей. Працюють соціальні центри надання соціальних послуг. В кожному центрі створена горяча лінія цілодобової дії. І в територіальних центрах соціального обслуговування в 4 районах, в центрі соціальних послуг. Вона розміщена на всіх сайтах і доведена сьогодні до засобів масової інформації. В кожному територіальному центрі працює гуманітарний штаб, і ми звертаємось до всіх небайдужих одеситів надавати в першу чергу це продукти, які є довготермінового зберігання. Це крупи, це олія, це ті основні продукти, які потребують люди. Звертаються сьогодні одесити, і вони тримаються, вони не бажають, щоб ми сьогодні здійснювали в першу чергу виплати їм. Вони знають, що вони повинні сьогодні витримати, і вони витримають. Соціальний центр соціальних служб працює сьогодні над питаннями, якщо є можливість необхідність евакуації тих, хто в першу чергу з дітьми, ті, хто є особами з інвалідністю, у нас є автомобілі, ми допомагаємо людям. Не треба хвилюватися, треба зберігати спокій, і соціальна служба завжди прийде на допомогу всім, хто потребує. Сьогодні ми працюємо з центром зайнятості. Ви знаєте, що є така програма, як «Рука допомоги». І я думаю, що найближчим часом ми на рівні держави і на рівні міста ми будемо надавати допомогу той, хто втратив роботу. На сьогодні ви розумієте, що треба трішечки зачекати, а всі ці питання, вони на контролі.